Це будинок по вулиці Рубана, що у Хортицькому районі міста. Із вікна другого поверху 24 серпня викинули двох цуценят. Запоріжанка Надія каже, того дня бачила, як все відбулося. Спочатку я подумала, що це може кішка, ну як вони звичайно люблять там на віконечко посильки. А потім підійшли і побачили, що це маленьке цуценя. Його вже не змогли врятувати, він на місці загинув. І потім хвилин через 10 вже інший. Надія каже, одне цуценя у важкому стані відвезли до ветеринарної клініки. В клініці ми домовилися записати дитиночка на шанс. В клініці ми домовилися записати цуценя на волонтерську групу. І всю ніч боролися за його життя. У нього була зламана лапа, шия, черепно-мозкова травма. На жаль, цуценя сьогодні вранці померло. Жителька будинку по вулиці Рубана, 11, Руслана каже, її сусіди, що виконали собак з вікна, багатодітна родина. За словами жінки, батьки пиячать. Сім'я неблагополучна, скільки літ живемо. Тут живе багатодітна родина, вони пиячать, за квартиру не сплачують, великий борг у них. Ночами у них бувають бійки, вночі ремонти роблять. Відомості про події внесені до єдиного обліку заявки повідомлень громадян. Працівники поліції проводять перевірку. На даний час не встановлені особи, опитуються громадяни, опитуються свідки події, поквартирний обхід будинку триває. Це може бути і адміністративний протокол, тобто штрафні санкції, може бути і кримінальна відповідальність, це частина перша 299-ї. Журналісти Суспільного намагалися поспілкуватися із родиною, яка, ймовірно, виконала цуценят з вікна. Але двері вони не відкрили. Ольга Ванова, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.